Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. Кабмін дозволив «Укренерго» забрати землі лісгоспу на Луганщині. Сьогодні в Україні відбудуться ЗНО з іноземних мов. Оприлюднили рейтинг найкращих залізниць Європи. Кабінет міністрів України дозволив «Укренерго» забрати землі загальною площею 19 гектарів, що перебувають у постійному користуванні Кремінського лісомисливського господарства. Про це повідомляє «Остров». Земельні ділянки будуть надані в постійне користування для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування об'єкта передачі електричної енергії під станції Кремінська із заходами повітряних ліній Донбаська-Донська та Кремінська-Ювілейна. Передбачається, що реалізація проєкту дозволить з'єднати область з об'єднаною енергетичною системою України, забезпечивши надійне постачання електричної енергії на Луганщину. Сьогодні, 29 травня, в Україні відбудеться зовнішнє незалежне оцінювання з іспанської, німецької та французької мов. Про це повідомляє ОНН з посиланням на прес-службу Українського центру оцінювання якості освіти. Тестування розпочалося об 11:00. Усього ж на виконання сертифікаційної роботи з іноземної мови відведено 150 хвилин. Абітурієнти мають виконати 59 завдань, за які максимально можна набрати 72 бали. Нагадаю, цьогоріч ЗНО з іноземної мови вперше міститиме аудіювання. Міністерство юстиції разом з експертами Євросоюзу розпочало розробку реабілітаційної програми для наркозалежних ув'язнених в українських тюрмах. Про це повідомляє «Українське право». Цей проєкт передбачає розробку програми лікування, створення навчального курсу, впровадження довготривалої навчальної програми в Академії Державної кримінально-виконавчої служби України та оцінку програми. Наразі вже відбулась перша фаза впровадження проєкту. Нею став семінар, спрямований на підготовку тренінгу для офіцерів, які в майбутньому можуть бути задіяні у навчальних заходах в якості тренерів та викладачів. На основі порівняльного аналізу сервісу для бронювання квитків «Локоту» склали рейтинг найкомфортніших залізниць Європи. Про це повідомляє канал 24. Очолила список найкращих національна залізниця Швейцарії, випередивши своїх конкурентів у чотирьох категоріях – подорожі з родиною, для велосипедистів, для любителів зимових видів спорту та для пасажирів з інвалідністю. Німецька компанія Deutsche Bahn посіла друге місце в рейтингу за постійне впровадження екологічних ініціатив, використання зеленої енергії, знижки на гарячі напої пасажирам, які мають власну чашку, чи відповідальний вибір харчування для пасажирів. І замикає трійку лідерів британська компанія Eurostar з якісним наданням послуг людям з інвалідністю. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.